стіні Миколаївської гімназії встановили меморіальну дошку загиблому бійцю. Пенсіонери змагалися на спортивному майданчику. Добрий день, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Загиблому в зоні проведення антитерористичної операції бійцю Євгену Нетьосову встановили меморіальну дошку на стіні 4-ї гімназії. На території гімназії збираються учні, рідні загиблого та ветерани. Гімн – хвилина мовчання. Яким був колишній учень, розповідає його вчителька математики, а зараз директорка 4-ї гімназії Тетяна Тубальцева. Ну, чомусь я до сих пір його пам'ятаю і пам'ятаю таким маленьким, скромним, білявим хлопчиком, який завжди сидів на третій партії від дверей, був дуже скромним, в нього був відкритий, допитливий, добрий погляд. Женя дуже був ввічливим, завжди спілкувався зі своїми однокласниками, був приємним, дружелюбним. Навчався, як і всі інші дітки, на доброму рівні. Євген Нетьосов 1983 року народження, загинув на сході країни у 2016-му. Командир бойової машини, боронив суверенітет та територіальну цілісність країни у складі 54-ї окремої механізованої бригади. Коли почалась мобілізація, не вагався, говорить матір сержанта Надія Нетьосова. Коли він отримав повістку, Збройні сили прислали, військовий комісаріат, то він не відмовився, захищав свою батьківщину. Спершу півроку він був на Шерлані, там дуже, ви знаєте, тяжкі умови були. Важко говорити про війну, ну він виконав свій обов'язок. Серед присутніх – ветерани антитерористичної операції. Я вважаю, що такі мероприятия треба робити, щоб люди бачили, де вчилися наші герої. Треба, щоб їх поважали, і треба, це їх вибір. Вони пішли туди самостійно, загинули за країну, за те, що ми зараз тут знаходимося і вільно спілкуємося над Миколаївщиною, мирне небо. Вони віддали своє життя. Це потрібно робити, щоб діти бачили і знали, що є такі люди. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова стартувала 10-та міжнародна конференція, присвячена інноваціям у кораблебудуванні та океанографії. До неї долучилось 400 учасників з України та 30 іноземців. Приурочили захід до Дня кораблебудівника. Триватиме конференція 3 дні. Ця конференція унікальна тим, що дуже багато цікавих доповідей, актуальних, які розкривають сутність сьогоднішніх проблем суднобудування, вказують перспективи його розвитку. Ця конференція запланувала 2 круглі столи. Ми такого ніколи ще не організовували, причому ці 2 круглі столи присвячені дуже важливим напрямкам майбутнього, найближчого розвитку нашого суднобудування. Це створення науково-дослідних суден, це створення муніципальних судноплавних компанії і так далі. Це дуже гарна можливість і не тільки для наших викладачів, а й для студентів. Їх цього разу на конференцію приїхало дуже багато. І ще ми сподіваємося на технічну співпрацю з вашим університетом. Це одна із цілей нашого візиту. Ми дуже вдячні за запрошення. Влучити м'ячем в кільце, зіграти в хокей та бадмінтон. На спортивному майданчику Миколаївського муніципального колегіуму вперше відбулись змагання серед людей похилого віку «Веселі старти». Змагання приурочили до Міжнародного дня осіб похилого віку, який в Україні визначають 1 жовтня. Участь у змаганнях бере 40 людей, 4 команди по 10 учасників. Тут представники 4 районів міста. Від центрального району – команда «Пірати», Заводського – «Позитив», Корабельного – «Ловкачі», Інгульського – «Веселі друзі». Сергій Бондаренко, директор міського територіального центру соціального обслуговування, говорить, учасники змагань – це слухачі Миколаївського університету 3-го віку. Приймають участь у нас
пенсіонери міста Миколаєва. Це ветерани праці, от, діти війни, їх возраст від 60 до 80 років. І вони повні ентузіазму, повні того спортивного задору. Почали з розминки. Розпочались змагання. Поперед м'яч. Світлана Очереднюк з команди ловкачів Корабельного району говорить, найскладнішим для неї було влучити м'ячем в кільце. Все-таки залежить і рост, і всякі фактори. Все-таки залежить від зросту і від інших чинників. Можна тренуватися, і, як говориться, все буде виходити вдома, а на стадіоні – це зовсім інша справа. Марія Купрасова, учасниця команди «Пірати», говорить, навіть без попередньої підготовки вправи виконувати було нескладно. Ми без тренування тут. Ми без тренування тут. Я навіть одне очко отримала. І наша команда перша виграла у першому змаганні, у другому, так що ми попереду – «Пірати». Валентина Волохова разом з колежанками прийшли підтримати команду «Веселі друзі» від Онгульського району. Ми веселі, ми спортивні, ми рекорди маємо дивні, звикли ми перемагати, завжди ціли досягати. За ходом змагань стежить головний суддя Андрій Сочинський. Він підбирав і естафети для учасників. Кожну команду окремо оцінюють ще четверо суддів. Бали зараховують за якісно виконані вправи. 10 вправ з урахуванням вікової категорії людей. Ну, щоб не було там скоросних таких, а чисто на гнучкість і координацію рухів. Перша була зібрати кульки, як найбільш кількість. Тоді пронести тенісний м'ячик на бадмінтонній ракетці. Зараз влучність іде, хокей, це палкою гімнастичною провести м'ячик. І заключна вправа у нас буде пролізти через кільце. Переможне місце посіла команда «Пірати» з Центрального району. Друге місце – у команди «Веселі друзі» з Інгульського району. Третє місце – у команди «Позитив» Заводського району. Четверте місце посіла команда ловкачів з Корабельного району. Учасників нагородили кубками та дипломами. Вікторія Андрушків, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Бажаю вам гарного дня.